ти мене знайшов? Сус! А що тебе шукати? Тебе постійно тягне в магазин моє, в будь-якому місті, в який ми приїжджаємо. Зачем? Що на цей раз? Мені потрібен шуруповерт. У мене ж каблук відпадає. Хочу на саморез посадити і на концертах чечоточку відбивати. Ну ти ж не повністю дурачок. Скажи правду. Чому тебе тягне в моє? Хочеш правду? Да. В моє працює моє перше кохання. Нас з нею розлучили в 6 класі. Тепер я її шукаю. По всій Україні. Не вона. Будемо шукати? Будемо шукати. Не вона.